коштовності твого стилю. Привіт, сьогодні в першій передачі ми поговоримо про моду на весільні авто. Бо погодьтеся, в найособливіший день життя так хочеться побавити себе розкішним антуражем. Є три параметри вибору авто: смакові переваги, стилістика весільних урочистостей та фінансові можливості. У наших батьків вибір був небагатий: або найкраще авто родичів, друзів, або орендована Волга. Зараз очі розбігаються. Для любителів старовини – добре відреставрований раритет. Унікальний, комфортний, беззаперечно звертає увагу усіх учасників дорожнього руху. Але таке задоволення коштуватиме молодятам недешево, в середньому 200-250 умовних одиниць на годину. Оренда сучасного седана, зрозуміло ж, VIP-класу коштує від 80 американських грошей за годину красивого життя. І варіант, що користується найбільшою популярністю – лімузин. Тут маса варіацій і в марках авто, і в цінах на їхню оренду – від 40 умовних одиниць. Роблячи непростий вибір на користь з якогось з автомобілів, варто пам'ятати, що треба дотримуватись певної стилістики свята. І тут вже мода автомобільна напряму перекликається із модою на весільне вбрання. Модное свадебное платье на сегодняшний день – это платье все-таки узкое. То есть это приталенные силуэты, те, которые подчеркивают фигуры, придают более женственный образ. Более актуальные такие цветовые гаммы помягче. Белый не пользуется таким успехом. Ну а образ стильного нареченого, звичайно ж, не буде цілісним без прикрас. Головний принцип підбору коштовностей для свята є скромність, помірність та витонченість. Під це вбрання, наприклад, ідеально ось такі сережки, кольє та обручка з білого золота з діамантами від ювелірного дому Заріна. Якщо з іншими авто ми стикаємо з дитинства, то до лімузинів нас ніхто не привчав. А тут все насправді просто. Треба лише пам'ятати кілька правил. В лімузині багато посадочних місць, але чим менше людей пересувається в салоні авто, тим престижніше. 2-4 – оптимально, але ніяк не більше 6. На весіллі дверцята наречення відкриває не наречений, а свідок. Найпрестижніше місце на задньому сидінні – справа. Обирати для прикраси авто повітряні кульки – моветон. Якщо ви дозволите флористам прикрасити праве крило автомобіля, знавці зрозуміють – зі смаком у вас все гаразд. Бажаю вам в будь-якій ситуації почувати себе гармонійно. Дивіться першу передачу, ви завжди будете знати більше. Побачимо! Заріна. Коштовності твого стилю.